Пошкоджений дах, вибиті вікна, понівечені стіни і балкони. Такий вигляд має будинок в одному з районів Миколаєва. Два місяці тому в нього влучив російський снаряд. Ніхто не травмувався. Світлана каже, спочатку збиралися з мешканцями будинку, бодай частково провести ремонт покрівлі самотужки. Та через кілька днів місцева влада поставила це питання на порядок денний. Приїхав представник департаменту. Він спочатку сказав, що він не може нічого зробити, але потім сказав, да, попробуємо це щось зробити. Це дало резонанс і нашу справу попала до Сінкевича, до Кіма. І сказали, що вони виділять гроші, не потрібно за власні кошти робити, що вони зроблять нам покрівлю. Далі, за словами Світлани, жителів повідомили, що Червоний Хрест виділив дерев'яні матеріали для тимчасової підтримки даху. Потім вже ЖЕК разом з департаментом дали спеціальне покриття, тент з брезентом. Це бріз, мінажі, це бріз. От нам зробили кришу, молодці, мужики тут. Ну, практично місяці не нами робили. Віталій також розповідає про момент обстрілу. Слышу, что долетит. Такой звук, как истребитель. Ну, думаю, истребитель так низко не летит. Ну, перед этим еще какой-то звук был. Ну, неважно. Бабах! И меня что так нагнуло. Вся эта штора, все цветы. Тут ще поки світами, все улітається вперед. Я в землі, в стекла. Ще одна місцева мешканка Тамара розповідає про зруйнування в своїй квартирі. У мене тріщина в спальні по потолку, йде по всій панелі, і сильна тріщина в углу. Сильний дощ, криші не було, у мене вся квартира в жовтих п'ятнах осталась. На момент обстрілу в будинку залишалося 10 сімей, зараз їх 6. В якийсь момент жителів будинку могли навіть розселити, адже в будівлі не було світла та газу. Зараз жителі очікують на обіцяний владою капітальний ремонт покрівлі. Загалом вибухова хвиля пошкодила 5 будинків, але один із них не внесли до списку постраждалих, каже його мешканка Олена, яка показує наслідки обстрілу. Та звернення в різні інстанції не дали бажаного результату. Водночас мешканцям будинку з пошкодженим дахом обіцяють до зими провести капітальний ремонт. Назарій Рубаняк, новини на Суспільному, Миколаїв.